резко начала закрутилась. Так закрутить, да, крутить начала, и чувствуем, а что мы перевернулись. Потом после обрыва, да, вроде затормозили, а потом понимаешь, что не затормозили, что мы переклоняемся как бы на сторону. И Даша закрыла глаза, открывая, когда уже мы упали. Автобус їхав з Кропивницького у Дніпро. Коли перекинувся, було вже темно. Що сталося, зрозуміли не відразу. Один з хлопчиків здогадався розбити скло. Начинали вставати, її підняли, вона просто подо мною лежала. Я встала, її почала піднімати, там друг на другі всі лежали, почали. Потім мальчик взяв молоток, розбив скло, вилізли ми оттуда, вот, босиком. Нас, да. Без курточок босиком. Без курточок босиком. Все осталось там. Автобус із вихованцями Кіровоградського обласного центру дитячої та юнацької творчості направлявся на фестиваль «Дніпровські хвилі». Приїхали вот на фестиваль. Вот. А тепер, ну, не доїхали. На повороті до Кам'янського по Криворізькій трасі водій не впорався з керуванням, врізався в автомобіль «Шкода», що стояв на узбіччі, і на смерть збив жінку, яка в той момент стояла біля автівки. Як стало відомо, загибла Ірина Томчук, концертмейстер, перша віолончель театру опери і балету в Дніпрі. Жінка якраз їхала на свій спектакль. Автобус перекинувся, всі діти та вихователі живі. Постраждали, госпіталізували в Дніпропетровську обласну дитячу лікарню. У общій сложності доставлено 35 дітей, из которых 19 по медицинским показаниям были госпитализированы с различными повреждениями. Того ж вечора деякі батьки постраждалих дітей приїхали в Дніпро. В 11 вечора були здесь, то піднялись в больницу, встретили хорошо, ребят все зробили, все отлично, претензій нет к врачам. А вже наступного дня дітей з лікарні виписали і відправили додому. В отправку, значить, адміністрація больниці вместе с городским управлением, главным управлением ДСНС Украины в Днепропетровской области, значит, организовали фрукты, сок, водичку в дорогу дітям. Щодо перевізника, відкрили кримінальне провадження за фактом порушення процедури перевезення дітей. Вже відомо, що автобус із дітьми вирушив у дорогу без належних дозволів з ДАІ. На жаль, відбувся організований виїзд групи дітей з Кропивницького до Дніпра автобусом туристичної фірми, яка зобов'язана була взяти дозвіл в ДАІ. Такого запиту не було напередодні. У Кропивницькому за даним фактом вже розпочали службове розслідування щодо дій керівництва Центру дитячої та юнацької творчості, повідомив перший заступник очільника області Сергій Коваленко. Наголосив, на момент аварії вже добу діяла заборона перевозити дітей. 1 грудня було проведено засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, де були дані відповідні доручення щодо утримання доріг. В тому числі було прийнято доручення, рішення про заборону руху шкільних автобусів і автобусів, які перевозять організовані групи дітей. Про заборону, говорить посадовець в Центрі дитячої та юнацької творчості, знали. Повідомлення надійшло вчасно, оскільки оперативно спрацювали і в письмовому, і в телефонному режимі обласне управління освіти. І сьогодні розпочато службове розслідування. Результати розслідування будуть відомі за 10 днів. Поки ж в обласній дитячій лікарні залишаються четверо постраждалих в аварії дітей.